Волонтер Лія Котяш разом із нами на прямому зв'язку. Пані Лія, моє шанування. Доброго вечора. Доброго вечора. Знаєте, ми сьогодні говоримо і про роль жінок на війні. Розкажіть, чим ви займаєтеся? Ось ці останні 13 діб, якими вони видалися для вас? Ми займаємося тим, чим займалися в 2014-2015 році, тому що я координатор спілки ветеранів, учасників, інвалідів АТО та бойових дій. І в 2014 році ми вже проходили оцей шлях волонтерства, коли є багато потреб, коли їх потрібно перекривати. І просто 25 лютого ми почали активніше робити те, що робили раніше. У нас є ціла команда, яка складається в основному з жінок, дівчат. І, власне кажучи, основне направлення нашої роботи – це перекриття потреб, це координація, це допомога військовим, а поточно – також допомагаємо цивільним тоді, коли можемо це робити. Розкажіть, які потреби зараз, що найбільш запитуване, так, у наших Збройних сил України і територіальної оборони, що зараз в ціні найбільше? В ціні найбільше, звичайно, рації, броніки, для когось форма, каски, бронежилети, тому що так склалося, що їх довелося мати великі кількості, і наша країна трішки не була до цього готова. Але, слава Богу, включилися волонтери, які просто дуже швидко налаштували зв'язки за кордоном, і ось ми намагаємося ці потреби перекривати зараз. Можу сказати, що до сих пір залишається потреба в раціях, вона не є закритою, в тепловізорах. Ну, тобто це базове обмундирування наших військових і територіальної оборони. Пані Ліє, як багато дівчат у команді волонтерів? І знаєте, мені цікаво, що от спрацьовує, який такий тумблер спрацьовує, коли той, хто не мав досвіду волонтерства, так, від початку російської агресії у 2014 році, жив мирним життям, а потім виявляє бажання доєднатися до команди тих, хто допомагає нашим армійцям і нашій теробороні, яка зараз нас захищає. Що спрацьовує, як багато дівчат взагалі у вас? Розумієте, 25 лютого все населення України зрозуміло, що потрібно щось робити. І ця внутрішня позиція, що я хочу бути корисним, вона тебе приводить або до волонтерства, або до того, що ти йдеш служити. Зрозуміло, чоловіки долучилися до територіальної оборони або пішли у військкомати, а нам, жінкам, в більшій мірі довелося долучитися до волонтерства. І в 2014 році я сама шукала, чим я можу бути корисна, і розуміла, що я просто не можу сидіти вдома, нічого не робити. І я хочу бути корисною, хочу долучитися до того, щоб наша перемога вона була швидше. І зараз у нас досить багато дівчат, які приходять до нас, долучаються, говорять, що ми будемо виконувати всі задачі, які там ви нам скажете, аби тільки ми долучилися і могли допомогти хлопцям або цивільним людям, які потребують також зараз підтримки. Я говорю за тих, хто потребують евакуації і шукають нове житло. Чи рахуєте, скільки зараз триває ваш робочий день і як щодо фізичної роботи? Тобто дівчата, можливо, там, не знаю, самі вантажать коробки, самі вводять автомобілі. Чи рахуєте, чи пам'ятаєте, коли прокидаєтеся, коли засинаєте? В нас немає такого режиму поділення доби на те, що доба почалась, доба закінчилась, тому що пару годин поспати, ранок починається, є список задач, які необхідно виконати, є можливість поспати прекрасно, нема можливості, ми йдемо і працюємо далі. Тобто з 25 лютого і до цього моменту у нас робочий режим абсолютно не призупиняється на відпочинок або на щось інше. Але я хочу сказати, що ота підтримка і ота хвиля єдності, яка є, вона додає сил, і тому втома не відчувається так, якби це було у мирний час. Пані Ліє, що змінилося за ці 13 днів, так якщо порівняти ці 13 днів від початку повномасштабної війни проти України і 2014 рік, коли, ну, мені здається, що це було так, волонтерство, воно, ну, ледь не вперше за 30 років незалежності України у такому вигляді, у якому воно було, прийшло на наші землі. Що змінилося, якщо порівняти 2014 рік і зараз?
Тоді ми не були готові. Ми не знали, що робити. Тобто це було все дуже хаотично. Не було розуміння, які ресурси потрібні, де їх потрібно брати. А так як ми пройшли той період 14-15 років, коли є великий хаос і немає розуміння, що дійсно потрібно і як допомогти, то зараз у нас вже є налаштовані контакти, у нас налаштована координація між собою в команді, координація з іншими організаціями. Ми співпрацюємо, ми розуміємо, що ми все одно працюємо всі на одну ціль, і ця ціль – перемога. Тому навіть з іншими організаціями ми допомагаємо один одному знаходити або ресурси, або контактами підтримувати, або іншими можливостями. І завдяки цій координації ми працюємо швидше, набагато швидше. Скажіть, а як батьки ваші поставилися, якщо не секрет, до вашої роботи, тому що волонтерство – це у тому числі і певна небезпека, якщо і не сама передува, так? Ну, якщо ваш ефір мене їм не видасть, то вони не в курсі моєї діяльності в повній мірі і чим я займаюся. Не чекала, що чесно, такої відповіді. Розкажіть, як психологічно себе розвантажуєте і чим взагалі займалися у мирному житті? Психологічно ми розвантажуємо себе один з одним. Це наша команда, яка ми один одного дуже сильно підтримуємо. І знаєте, те, за що ми всі вдячні війні, що ми зустрілися з тими людьми, з якими би ми ніколи не познайомилися у мирному житті. Тому завдяки 14-му і 15-му роках фактично у кожного з нашої команди з'явилася ще одна додаткова сім'я, яка завжди підтримує, яка завжди допоможе, яка завжди підбадьорить, яка тобі підставить плече, якщо щось іде не так. Тому, напевно, це основне джерело того, щоб відновлювати свої сили. От, відносно того, що мирне життя, я проєктний менеджер, я керівник проєктів, різних проєктів, і соціальних, і бізнес-проєктів. Це трішки далеке від тієї роботи, яку я виконую зараз. Так, у нас переривається зв'язок із пані Лією. Я хочу подякувати нашій гості. Лія Котяш, волонтерка, була разом із нами на зв'язку. Хотіла ще поставити їй питання, якби батьки знали, чим вона зараз займається, якби вони відреагували, але не встигла. Поспілкуємося у наступних ефірах.